Чекай. Пальці притиснув, так добре. Я? Безалкогольне? А ми покажемо. Так, давай тарілку, я буду славу на тому. Вони? Є такого? Є два, два і чотири на основі. Я не знаю, чи там до всіх хтось такий, бо чи є хтось лише. Я не знаю, ти брав процес? Так? Допоки го робиш. А хліб? Там хліб мам. Хліб мам, дінки. Реформа? Юля.